пакет санкцій проти режиму Олександра Лукашенка затвердив Євросоюз. Вони стосуються 29 осіб та 7 компаній. Зокрема, до списку увійшли Bell Tech Export, який займається продажем зброї, та Мінський завод колісних тягачів. Під санкціями керівник білоруської державної телерадіокомпанії та заступник прем'єра. Нагадаю, ЄС запроваджує обмеження у відповідь на переслідування білоруською владою протестувальників. Раніше до списку внесли й самого Лукашенка. Він тим часом спирається на силовиків і Росію. Напередодні Міністерство внутрішніх справ Білорусі та Росгвардія уклали угоду, співпрацюватимуть в галузі охорони громадського порядку.